Двоє людей загинули, ще троє отримали поранення. У селі Доброводи на Тернопільщині чоловік влаштував стрілянину з автомата. Про це Суспільному повідомили в поліції області. Чоловіка затримали та вилучили в нього зброю. Підозрюваний – 45-річний житель Житомирської області. Такий вигляд має місце події. Місцева жителька Марія Потієнко розповідає, що чула і бачила. Сиділа в хаті, говорила по телефоні з кумою. Ой, Боже, щось стріляють. Що це таке? Вона каже, так. Потім почало дуже сильніші постріли бути. Бігаю на двір, біжу, бо чоловіка мого не було. Я його, дивіться, мені йде, я його забираю, він кричить, тут бабця лежить, а там дівчина вмирає. І дитина плаче. Я запхала його додому, і той стрілок пішов туди. І там коло магазину десь стріляв. Я його знаю, того чоловіка. Він контузію має в голові. То нема що дивуватися. Він дуже був адекватний чоловік. Він все здоровкався. Він все йшов дорогою, сказав добрий день, засміявся. Все. А що з людиною сталося? Бабцю бачила, як вона того лежала, ще кликала бабця мене. Марійцю, йди перекажи до Бутринів. Я кажу, добре, переказали, Бутрин прибіг, то її зять. Прийшла я до тої жіночки, Марійки, що там лежала. В неї був здутий живіт. Вона ще щось два слова сказала, і прибігли ті лікарі, сказали, що вона помирає. І вони її взяли в машину і повезли до лікарні. Ту повезли цю бабцю Рибачиху і повезли Маріку. Постріли чула і Софія Мацюк. Стріляти почали десь по третій, може хвилин 15-20. Прийшла якраз до хати і почула постріли, таких три сильних і близько. А тоді так-то як віддалялися далі, далі і далі, а потім стихли. А тоді внучка прийшла і каже, бабцю відчули, ні, нас в селі стріляли. Після стрілянини двох поранених доправили до Збаразької центральної лікарні, розповів Суспільному директор лікарні Григорій Чепіль. За його словами, їхній стан стабілізували і перевезли до обласної лікарні. У приймальному відділенні цього медзакладу нам повідомили, що прийняли жінку, яка зараз в операційній у важкому стані, та чоловіка, якого направили в ортопедичне відділення. Про третього пораненого поки нічого не відомо. Поліцейські розслідують цю справу за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Коментарів на камеру поки не дають.